Майстер-класи з виготовлення бринзи, овечі перегони, а ще міс краси серед овець. Та багато цікавих майстер-класів чекають на гостей Хущини вже 11 травня. Буде цікавий лекторій, де будуть пояснюватися, як правильно дегустувати молоде серце вурду, яка красиво по-італійськи називається рікотта, да? Бринзу, як правильно дегустувати, що таке бринзова кухня. Частуватимуть гостей печеним м'ясом, закарпатським вином, готуватимуть і бринзу. Однак не тільки профі, кожен охочий зможе долучитися до процесу. Ми чуємо назву там бринза Хущини, да, яка локально показує регіон походження самого продукту. Бо інколи питають, бринза Карпати, да, якби це різні області, і вона скрізь буде різною, але ми говоримо саме про хуський продукт, який створюється людьми на тих господарствах, де вони займаються. Якби. І дійсно мета фестивалю – це зустріч з потенційними покупцями цього продукту, які приїжджають, мають можливість спілкуватися з вівчарами. Да? Бо часто як це робиться, да? Де це робиться, так? Люди не знають. Фестиваль бринзи в селі Горінчево пройде цьогоріч вперше. Організувати його вирішили в вівчарі. Їх нині в районі не так багато, тільки 13. Однак мають свою асоціацію. На фестивалі розкажуть і про будні закарпатського вівчара. Трудно з вівчарами. Нема вівчарів таке, щоб не мав, що тепер що за границю їде. Ну, а самому, то так. Скільки ви займаєтесь вівчарством, наприклад, ви? Вже років 15. Спочатку доїмо вівці, потім клягаємо. Далі збираємо сир, даємо йому, щоб він вистояв, і кришимо на бринзу. Як він вже викисне, кришимо, солимо і кришимо. Ну, і у бочку. Фестиваль триватиме протягом 2 днів. Стартують у ваші дні о 12-й годині 11 травня.